Увага! 4 лютого з 22 години 30 хвилин призупиниться рух тролейбусів по проспекту Гагаріна. Електротранспорт закінчить свою роботу на годину раніше. Тимчасові зміни проводять через ремонт контактної мережі на ділянці проспекту – від вулиці Лазаряна до вулиці Казакова. Останні відправлення тролейбусів з кінцевих зупинок. Маршрут номер 16. Від житлового масиву Тополя 3 о 21 годині 45 хвилин. Від історичного музею о 22 годині 3 хвилини. Маршрут номер 21. Від житлового масиву Сокіл о 21 годині 20 хвилин. Від історичного музею о 21 годині 32 хвилини. Маршрут кільце А. З вулиці Тітова о 21 годині 7 хвилин. Від історичного музею о 21 годині 42 хвилини. Маршрут кільце Б. З вулиці Тітова о 22 годині 2 хвилини, від залізничного вокзалу о 21 годині 34 хвилини.